Дуже приємно. Ви сказали, а чого ви зі мною здесь зустрічаєтесь? Будь ласка, ні, я не уверен, що вам нужен ответ мой. Ви ж не слышите мене. Ну, ви слышите мене? А чому ви зі мною здесь зустрічаєтесь? У нас з вами Новий год, так що? І чому ні? Давайте я вам назначу встречу. Ми ж з вами люди, прежде всего. Жизнь длинна. Якщо не відбувається. Значить, нету к этому діалогу, у кого-то нету времени. Ведь ви хотите зі мною поговорити, а не я с вами. Когда мне надо. Ну и что? Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям. Мне неприятно формат вашего разговора со мной. Я думав, що ви прилічні. Дуже дякую, я вибачаю. Я вибачаю. Я ж вам відповів. Вас не інтересує відповідь мій. Я вам ще раз...